Усі не п'ятирічку. Верховна Рада визначила єдиний термін повноважень для всіх органів влади – від місцевого самоврядування до парламенту і президента. Відтепер голову держави обиратимуть останньої неділі березня 5-го року повноважень, а депутатів – останньої неділі жовтня що 5 років. Якою більшістю змінювали Конституцію – в репортажі Ольги Червакової. Офіцер держохорони з президентським штандартом. На другому поверсі – репетиція хору імені Верьовки. Це відкриття сесії парламенту. Заспівати українського гімну прийшов уряд у майже повному складі. Президент не співає, а лише слухає. Потім говорить. Нас мають об'єднувати ідеї глибоких реформ в економіці і соціальній сфері. А хто її не поділятиме і не знайде в собі сил приєднатися до спільної роботи заради майбутньої нашої держави, прохання, не заважайте. Цей заклик Янукович скеровує до опозиції. Навіть поміркований її табір натяку не зрозумів. Вони всі свої реформи отримали. Абсолютна влада. Підпорядкували судову, виконавчу і законодавчу владу адміністрації президента. Абсолютна корупція і тотальна в країні. Тому у них все йде за планом. Я в цьому з ними об'єднуватись не збираюся. Ще один атрибут урочистостей – примірник Конституції України. Іззовні він завжди однаковий, а середину зміст змінили минулої сесії і завершили цей процес сьогодні. Шановні народні депутати, за 310 закон прийнято. У понеділок під час зустрічі з журналістами я сказав, що буде 320-10 голосів. Співпало. Конституційні зміни стосуються до термінів повноважень виборчих органів влади. Тепер термін придатності депутатів і президента однаковий – 5 років. Одним махом депутати додали і собі майже 1,5 року парламентського життя, і президентові подовжили на 2 місяці, призначивши вибори на березень 2015-го. Треба не дуже довго вчитися в школі, щоб порахувати, що березень 15-го року – це вже 6-й рік повноважень президента. І хто-хто, а Конституційний суд повинен був таку конституційну арифметику провести. Якщо не конституційну, то хоча б таку звичну. Ті, хто голосував за поправки, мотивують тим, що в 2007-му їх обирали на 5 років. А те, що з іншими повноваженнями – це питання до Конституційного суду. Зміни до Конституції, що вимагають 300 голосів, ухвалюють у напівпорожній залі. В залі нема депутатів: Горбаль, Саламатін, Джига, Демішкан, Ахметов, Іванющенка, Бабаєв, Шпак, Зубець, Петьовка, Скубенка і деякі інші. Але їх картки проголосують. Не можна більше, так я перепрошую, гвалтувати цю конституцію і гвалтувати наших виборців. Регіонали навіть не напружилися змобілізувати своїх депутатів прийти на роботу. Проте в результаті вони впевнені і так. Вполне естественно, что если бы не было голосов, мы не были бы уверены в том, что голоса есть, то мы бы не вышли на обсуждение данного вопроса. У провладних фракціях обіцяють, конституційні зміни стабілізують розхитану владну конструкцію та нагадують б'ютівцям, як ті колись складали з себе депутатські повноваження, домагаючись розпуску парламенту. А хто в 2007 році створив штучну політичну кризу в Україні? Хто допустив факт ганебного самообрізання своїх членів, своїх фракцій? Ви ж порозпускалися тут всі. Обома руками – за себе і за сусіду. Так парламент ухвалив конституційні зміни. Опозиція вважає це порушенням процедури і обіцяє звернутися до Конституційного суду, аби сьогоднішнє голосування скасували. Серед тих, хто натиснув зелену кнопку – 41 нунсівець і 7 б'ютівців, серед яких Антін Яценко і Анатолій Семенога. Всіх їх одразу випровадили з фракції. Ольга Червакова, Олексій Жиленко, програма «Вікна», СТБ.